Напередодні на Закарпатті пройшли конгресові слухання. Темою слухань є відновлення і розвиток регіонів у контексті підготовки вступу України до ЄС. Захід організували Офіс Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Палата регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» УКОРД і Регіонального офісу міжнародного співробітництва Закарпатської області. Дуже важливо то, що в рамках цього мероприятия у нас буде, і я хочу також тут озвучити це мероприятие, є то, що нам потрібно построїти на ноги робочий ЕЗУС. Ода по вашому ЕГТЦ, Європейську групу територіального співробітництва між Словаччиною та Україну. Це буде дуже важка тема. Це один панель буде на актуальну діяльність на Україні і на співпрацю міст і районів. І самоважно третя панельна дискусія, і це називається гуманітарні коридори співпраці на Україну. За словами Едуарда Бураша, найголовніша тема 2023 року для України та Словаччини – це діти. Діти, які потеряють батьків, діти, які вмирають, діти, які завлікають російською агресією на Росію, діти, які страдають. Просто це дуже важна ситуація. І ми хочемо озвучити, що готуємо новий фестиваль документальних фільмів о дітях України, о дітях з Маріуполя, о дітях з Херсону, о дітях з Кривого Рогу, о дітях з Харкова. Чимало міст України мають міста-побратими в Словаччині, з якими активно співпрацюють. У мене є список міст, які в Східній Словаччині мають міста побратимі на Україні. І тут можна сказати, що, наприклад, Пряшов має, Мукачево, Гумене має, Ужгород, Снина має, Кременчук, Новодністровськ, місто енергетики, Чернівецької області має Гельницю, Спіське подання має Перечин. Учасники конгресу кажуть, що Україна та українці вже мають мати чіткий план, що робитимуть після перемоги. Вже повинні розуміти, що робити по-перше, по-друге, по-третє, четверте, п'яте, двадцяте, для того, щоб цей процес був швидким, щоб ми зробили найменшу кількість помилок, тому що дійсно ті країни, які пройшли, це дуже такий тернистий шлях вступу до Європейського Союзу, адаптації законодавства, і він непростий, він болючий, інколи треба зробити один крок назад, щоб зробити 5 кроків вперед. І треба це розуміти. Тому ми повинні мати тут консенсус і з місцевими органами влади, центральною, приймати ті рішення, які нас приведуть до нашої перемоги і однозначно європейській інтеграції. На конгресових слуханнях були присутні представники Європейського Союзу, а також експерти з Польщі та Румунії, для того, щоб поділитися своїм досвідом вступу у ЄС. Для держави важливим залишається розвиток міжнародного співробітництва на принципах законності, внормованого чіткого розподілу завдань і повноважень органів місцевого самоврядування, узгодження загальнодержавних, регіональних та місцевих інтересів. Цей баланс – це основна така константа нашого розвитку, нашої країни. Конгресові слухання є майданчиком відкритого діалогу між усіма зацікавленими сторонами, залученими до розробки та реалізації нової державної регіональної політики, задля порозуміння та співпраці, у тому числі в реалізації дорожньої карти щодо вступу України в ЄС. Учасниками стали народні депутати України, представники центральних органів виконавчої влади, обласних військових адміністрацій та обласних рад, органів місцевого самоврядування, всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, проєктів МТД та експерти.